Білоруський байкер, який зараз проживає в Ужгороді, Костянтин Фірсов, каже, що це вже третій його мотопробіг. Це не перший мій пробіг. Чесно скажу, що основна ціль, основне завдання – об'єднати байкерів. Не для того, щоб просто кататися, тому що вспіємо ми всі покататися по Європах, а можна і дуже важливо по Україні їхати. Ось мій круїзний мотоцикл, який, в принципі, не боїться ям. Потрібно просто акуратно і все. Взяли участь в мотопробігу єдності і подружжя байкерів Андрій Петров з Бердянська та Мар'яна Петрова з Рогатина. Для чоловіка це не вперше, а для дружини мотопробіг – це нові враження. Дорога – хороше враження, просто клас. Запам'яталося, мабуть, то єдність наша. Тому що ми розмовляємо різною мовою, я українською, можу розмовляти російською, можу розмовляти. Хлопці теж розмовляють різними мовами, але ми єдні, ми всі українці. Це чудовий захід, вважаю, що більшість українців повинні до цього приєднатися. Це неперевершені враження, захоплююче. Організатор мотопробігу Микола Спірідонов говорить, що в таких акціях важливою є самоорганізація учасників та супровід поліції в кожному місці. Івано-Франківськ справився на відмінно. У нас по організації кожна область окремо сама організовується і зустрічає і проважає. Ціль мотопробігу – єднання всіх і всього. Ми своїм прикладом демонструємо, як це робити, що всі мотоциклісти можуть зібратися і поїхати разом з усієї України. Микола Спірідонов каже, що метою мотопробігу єдності 2020 є підтримка ідеї збереження територіальної цілісності України та єдності жителів України, у тому числі тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. З Івано-Франківська байкери поїхали на Львів. Олександр Букатюк, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.